Je tu ďalší diel série Ukrajinské zety. Venujem sa tu popisu jedla. Moja večeria. Makaróny, kovbasa i voda. Moja večera je cestoviny, klobasa a voda. Ja nejím kašu. Ja nejem kašu. Mý snedanok, kava, chlieb i syr. Moje raňajky sú káva, chlieb a syr. Ona ľúbiť kovbasu i neľúbiť majonéz. Ona má rada klobasu a nemá rada majonéz. Kde moje víno i kde moja pizza? Kde je moje víno? A kde je moja pizza? U vás je ryba? Máte rybu? Вони не люблять каву і вино. Вони не мають раді каву а вино. Так, я люблю піцу. Ано, я мам рад піцу. Він не любить яйця, а ти не любиш вареники. Он не має рад. Він не любить вайця, яйця. А ти не маєш рад канедлички. Ти не любиш вареники. Він тут добре приложив, запам'ятав сам себе. Він не любить яйця, а ти не любиш вареники. Так і то. Мій дідусь не любить каву і яйця. Мій дідко. Мій дідусь не любить каву, каву а вайця. І яйця. Так, у мене є піца. Ано? Так. Я мам піцу. У мене є піца. Я люблю піцу. Мам рад. Де моя піца? Мам рад піцу. Я люблю піцу. Де є моя піца? Де моя піца? Перфектно.